начнем с Иглесиаса, если ты не против. Я только за. Армандо. Еще же, давай ты порадам. Зала нет, посмотрим, как ты в этот раз справишься. 30 секунд. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, л'ється пісня на просторі, вільна сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, про чудовий край, чарівний край Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, за взяття і труда. Спасибо. Щиро дякую. Хватит.